начну, наверное, на ходу. С такой дороги камеры не удержу. Сегодня 28 июня. Еду я сейчас в Зеленодольск. Там будет проходить велопробег через Дня молодежи. Так, значит, выезжаю с Апостола. Сейчас опять где-то стартану. И все, погнал. Кричусь уже где-то там. Добрался до велика. Остаться еще немного. Да, я хочу, но я не хочу.
Вітаємо всіх зі святами, вітаємо всіх на нашому святі. Сьогодні заходи розпочалися з самого ранку. Ми вже пройшли Energy Quest. Також змагання по волейболу і зараз тривають змагання по футболу. І вже через декілька секунд у нас розпочнеться наша офіційна святкова частина. Для всіх, хто присутній на цій площі, я зроблю невеличке оголошення. Зараз у нас буде святковий велопробіг по нашому місту. Він буде тривати десь близько 10 хвилин. Потім, коли наші хлопці та дівчата повернуться сюди ж, я прошу їх повернутися на цю ж точку після святкового велопробігу, кожен учасник отримає солодкий приз і потім ми розпочнемо великий велопробіг, благодійний велопробіг біля нашого водосховища. Поки будуть тривати велопробіги, я потім оголошу дуже цікавий майстер-клас, який триває в нашому місті вперше. Він буде проходити отут ліворуч біля нас, а потім о 19-й годині абсолютно всіх, і малечу, і дорослих, ми запрошуємо до Палацу культури, до великої зали на урочистий концерт, який буде тривати 45 хвилин. І потім знову ж таки ми запрошуємо всіх сюди на площу, на нагородження наших учасників квестів, на нагородження наших учасників великого велопробігу, а також о 20.00 вперше в нашому місті розпочнеться дуже-дуже цікава гра, яка називається «Хто зверху?». І сьогодні до нас приїхали Леся Микитюк і її співведучі, не буду казати хто. Тому о 20-й ми запрошуємо сюди, біля площі, абсолютно всіх подивитися на цю цікаву дивовижну гру. Ну а потім вже, коли закінчиться гра, то зверху розпочнеться молодіжна дискотека. І так, я бачу, що велосипедисти у нас вже готові. Я прошу підняти руку тих, хто буде вести колону, хто є в центрі. Я прошу підняти руку, щоб всі орієнтувалися, хто буде вести колону. Всі побачили, і зараз слово я надаю міському голові Савченко Андрію Володимировичу. Добрий вечір, шановна громада. На жаль, втрутився Балтійський циклон, але ми його не боїмося. Ви бачите, наші спортсмени, ентузіасти готові до старту. Вітаю вас зі святом і оголошую старт. Будь ласка, за поліцейською машиною, під супроводом, оголошується старт велопробігу. Будь ласка. Привітаємо наших спортсменів і підтримаємо аплодисментами.
вдалося поїхати, обзаковувало пробіг. Всі доїхали, всі молодці. Зараз чекаємо всіх. Дуже прошу ще раз, всі, хто на площі, поаплодуйте їм, будь ласка. Дивіться, скільки у нас молоді, скільки дітей. Які вони активні і красиві всі. Дякуємо вам, дякуємо. А зараз на всіх учасників велопробігу чекають обічні солодкі подарунки. Зараз я прошу всіх помічників. Вам перед большим велопробегом силы понадобятся. Ну і у нас же свято. І це свято, перш за все, для кого? Для молоді і для дітей. Тому зараз ми запрошуємо всі дітвору, яка є тут на площі, підійти до нас і отримати морозиво. Будь ласка, всі дітки, підходьте, батьки, підводьте своїх дітей. Зараз ми будемо пригощати всіх морозивом, воно смачне. Всіх-всіх-всіх чекаємо, підходьте, будь ласка, сюди. Учаснику квесту, дорослі, будь ласка, підходьте. І всі, хто приймає участь в змаганнях усіх, всі учасники майстер-класу, будь ласка. Запрошуємо й шановних ветеранів, і не тільки спорту. Поки учасники великого велопробігу насолоджуються морозивом, хочу ще раз нагадати, що ліворуч від мене, біля стели, проходить майстер-клас зі скетчингу на паперових стаканчиках. Будь ласка, підходьте. Тих учасників, які зараз поїдуть в великий благодійний велопробіг, будь ласка, підійдіть сюди, залиште свої координати. Ми повинні знати абсолютно всіх героїв, які зараз поїдуть до велопробігу. Якщо ще хтось не зареєструвався, будь ласка, підійдіть сюди. Готовність номер один. Всі готові? Ну що, учасники великого велопробігу, у добру путь, і ми чекаємо на ваше повернення тут, на площі. Лата, увага, рушимо!
жили. Это все? Да. Ну, так все нормально. Интересно. Даже я ездил, а ты не ездил. Да нет, не ездил. Я вообще не лез на эту пьете. Фотосессия, что ли? Надо теснее. Тесневее. Вот. А где штатив? О, в ванне. О, он будет штативом. Кто последний, то штатив. Нет, там штатив едет дальше. Ты сегодня штатив, к сожалению. Давай, поменяемся, сфоткаешь и поменяемся. Я. Да. А рыбаки думают, вот это они стали в туалет. Ой-ой-ой. Давайте поедем. Езжаем вперед. О, сейчас на машине расходим. Назад все умеете? А нужно остановиться. Все. Станцию видно? Видно. Ура. А ты станцию только пустишь? А ну только пустишь. Да, вот так выше, чтобы без станции видно и нас. Есть, все есть. Давай. А то. Становись в рядочек. Можешь встать мой на мой, пожалуйста. Да. Может, сядь, встань на веса. Дитині не разрешали выйти зі строю. Что вы думаете? Ну вот, конечно, на Антона я не думаю, что можно надеяться, что он скинет. А мне? А ты вообще не обсуждаешься? Нет, он наоборот, ему не скидывает. Фотографы вообще скидывают долго фотки. Да, я сначала вообще скину. Я сначала 3 года обработаю, а потом скину. Ого, не бежать. Так куда так поместилось, а у меня не поместилось. А теперь беги, блин. Он не зря iPhone просил, блин. Все улыбаются? Да.
Можно провода запрыгнуть. Что сделать? На провода запрыгнуть, там лучше кадр получится. Нет. Со вспышкой. Еще что? Что, опять? Опять ехать? Опять? Малому наплывали. О, какой круг.
Опять мороженое? Чудовому місті, як місто Зеленодольськ. І сьогодні відбувалось багато цікавих подій, і сьогодні увечері ще буде багато подій, але деякі події, які починалися зранку, нам треба зараз завершити. Я хочу сюди запросити міського голову Савченка Андрія Володимировича, директора Мерстатнік Юлію Константинівну для нагородження учасників великого велопробігу та Energy Квесту. Зустрічайте! Що, ми продовжуємо наші святкові заходи і зараз ми хочемо нагородити учасників великого благодійного велопробігу. Учасники готові, я вже бачу, що всі тут. Ви молодці, ви подолали. І зараз запрошую сюди для вручення грамоти учасника великого велопробігу Устименко Антона. За 600 не роздають. Статника Миколу. А як же його можуть? Самойленка Валерію. Того, грамоту. Радченко Вероніку. Габруха Владислава. Це грунтальна. Карпенко Олександра. Найкраще екіпірований. Остатчого Івана. Будь ласка, прийдіть сюди, у нас є ще грамоти для вас, тому ми вас зареєструємо і потім дамо вам грамоту. Є агенція місцевого економічного розвитку, є молодіжна рада за підтримки Зеленодольської міської ради і всіх небайдужих мешканців нашої громади і нашого міста. Зі святом ми продовжуємо. Дякуємо всім учасникам спортивних змагань, квестів, урочистих заходів. І зараз наступна частина, дуже цікава частина. І запрошую сюди ведучу цієї частини. Це гра «Хто зверху?». Де наша Леся Микитюк? Пане Леся. Супер. Шановне панство, шановні мешканці нашого міста, ми починаємо гру «Хто зверху?». І ваші крутні оплески! Тише! Доброго вечора всім, пані та
Никого не задавить. И мы продолжим. Жена апостол? Тоже правильно. А? Тоже правильно. Обратно? Не. Ты соберешься куда-то ехать. Информируй. Может это. Хотя до 12 числа я точно занят. На моргалку доставим. О, есть. Моргалка есть, крепления нет. Здрасте, здрасте. А вы куда? Мы уже откуда? Мы с велопробега. Привет, привет. Ну давайте я с вами тогда поеду. С велопробега? Да в Зелике с велопробега. Да ну? Да. Вы что, в Фейсбуке не сидите? Не, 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 у нас Инстаграм есть. Инстаграм? А я думал, какие-то криворожане затерялись. Не, ну нигде даже так обижают. Не, ну вы хорошо выглядите, это я же... Вы тоже неплохо. Да, не узнали. Да? Вот он ричей, да? Класс. А, и меня туда-сюда мигрирует. Да, да. Пока тут прижился. Мне очи. Саша, тоже конвой, да, тебе? Да. Это что, Юрка? Да, шикарно. А тебе правда с нами или? Ну да. А куда ему? Так сейчас через Павлоград поедете на Зелик. Ты что, издеваешься? Едь домой, Зинка. Ну поехали. Так какая разница? Так все равно туда. Я вообще только что хотел через Сапоху ехать. Да, через 1 мая. Все. Хорошо. Ну что, давай. Да, привет. Саша, до свидания. Пока, пока. Тюму работяги, привет. Чем закончится дело пробега? Чем? Грамоты раздали и все. Да. Устроили кто сверху. Ну, в общем, как-то так. Покатались немного. В принципе, неплохо. Для разнообразия в самый раз. Велик бы еще не подводил с этой цепи. Короче, звено заклинило. Это меня стреляло всю дорогу. Сразу решил на перекидку, но цепь оказывается. Так, ну вот апостола уже.
Сейчас собаки тут нападут, как всегда.